Кількість нових випадків коронавірусної інфекції у Перечинській громаді за останні кілька тижнів почала збільшуватись в геометричній прогресії. Зараз, констатують лікарі, виявлені майже 2,5 сотні активних хворих, більше половини з яких мають пневмонії. 1.02 ми мали 40 активних хворих, тобто менше як за місяць приріст 200 осіб. Людей, що ми відправляємо, це, наприклад, там з 10 людей, що ми відправили на стаціонарне лікування, там 8 знаходяться на апаратах. За словами медиків, важка форма недуги розвивається не лише у літніх. Все більше молодих людей також переносять ковід досить важко. Через стрімкий ріст захворюваності усі навчальні загальноосвітні заклади Перечинської громади перевели на дистанційну форму навчання, починаючи з 18 лютого. Не працює в нас 5 закладів освіти. Це опорний ліцей, Перечинський опорний ліцей. Не працює Сімерська гімназія, Зарічівська загальноосвітня школа і Сімерківська загальноосвітня школа. Це все зв'язано з тим, що різке погіршення захворюваності на коронавірусну інфекцію серед педагогічного персоналу. На сьогоднішній день із 229 педагогів захворіло 24. На самоізоляції знаходиться 37 педагогів. З ознаками ГРВІ та пневмонії 12 педагогічних працівників. Дошкільні заклади наразі працюють. На карантин відправляють лише окремі групи, де виявили хоча б одного хворого. З 384 вихованців сьогодні присутні 192 дітей лише у дитячих садочках. Дві групи закладу дошкільної освіти знаходяться на самоізоляції через контакт захворюваності. Ну і на сьогоднішній день 44 вихователів захворіло 4 вихователі, і на самоізоляції також знаходиться 6 вихователів з технічного персоналу 3. З такими вимушеними заходами місцеві жителі погоджуються, розуміють, ситуація того вимагає. Я думаю, якщо люди хворіють, то правильно. Якщо є дійсно захворювання, то вона є, то правильно. Треба дотримуватися тих заходів всіх. Дистанційно навчатись діти будуть попередньо до 1 березня. Втім, ситуацію будуть постійно моніторити та в залежності від рівня захворюваності визначатись щодо наступних кроків.